Но на матрас еще будет. Матрас у нас бьет. Не, матрас. Нейрохірургічних операцій за чергування буває, ну, будемо відверто казати, від однієї до семи. Десь ми встигаємо до 8 ранку зробити до 7 операцій. Для мене це вкрай важливо, тому я тут і знаходжусь, тому ми всі чергуємо. Звісно, це ж герой наш. Будемо його рятувати. Все зробимо для того, щоб він одужав. Ні-ні-ні, Юр, не лідо. Дуже важка ситуація, але те, що 95% наших хлопців одужує, це кращий показник, про що можна мріяти. Стараємося все зробити для того, щоб кожен з тих, хто попав в біду, обов'язково виживали.